Шановні пані та панове, мистецьке об'єднання «Едельвейс», міський палац культури та ви, рівняни з активною життєвою позицією, представляємо танцювальний бум. З надією у серці танцюємо. Не здаємось. Мистецтво лікує душі. Буде в Україні ми! На сцені півфіналісти проєкту «Україна має талант» Art of Street та сузір'я «Едельвейс». Зустрічайте! Пліч міняють хлопців на край землі. Якщо вона моя, на край землі червоні смузі псалми співають, як воля твоя. Міняють друзів без сумніву в прицілах. Не свої, але й не чужі. Умовно все, умовний навіть край землі. Десь там мої малі без прапорів. Край землі з усіх боків, на край землі замало світла, безсоння б'є сльозами матерів. Тут на краю землі земля охидна, на край землі не прийде ніч, на край землі міняють сонця. І кулемет мовчить. Міняють хлопця.
свою матусю вітає, синочок, чоловік. Неймовірний акробатичний тризуб, ваші оплески. Дякуємо. До речі, один з учасників їх команд Art of Street зараз в АТО. Мамчур Андрій, ми за тебе молимось, ми віримо, ми чекаємо.